Славутинці повернули початкову школу. Це уперше за 3 роки каденції. Депутати Хмельницької обласної ради визнали своє рішення помилковим. І сьогодні на позачерговому засіданні сесії віддали 61 голос із 68 присутніх за те, щоб внести зміни до рішення, прийнятого ними ж 14 червня. Усіх вітаю у темі дня про те, як вирішувалось єдине питання порядку денного у сюжеті. Дискусія навколо Славутинки у сесійній залі тривала понад 1,5 години. За перейменування Кам'янець-Подільської спеціалізованої школи проголосував 61 депутат. Відтепер це ліцей 1-3 ступенів. За 61 рішення прийнято. Сьогоднішнім голосуванням депутати скасували рішення сесії від 14 червня, яким у Славутинці було ліквідовано 1 ступінь. Рішення сьогодні абсолютно популістичне. В інтересах вузької групи людей, а не в інтересах міста Кам'янця-Подільського і не в інтересах територіальної громади Хмельницької області, які платять податки. 50 тисяч гривень на утримання одного, а в селі десь одержується 6-7. Ви розумієте, подивіться інші школи. Я говорю про тих людей, які готували це рішення. В ДПР я не ще раз сказав, за колег ні, бо колеги це громадська робота. От мої колеги не мають часу вникати в це. Але є департамент освіти, який зобов'язаний одержує зарплату. Є заступники голови обласної ради. Цього року на отримання Славутинки передбачено 17 мільйонів 420 тисяч гривень освітньої субвенції та грошей з обласного бюджету. Фінансування ж початкових класів відтепер буде неповним. Якщо заклад у своїй структурі має 1 ступінь, то утримання за рахунок коштів засновника є частковим. Тому для Славутинки пропонувалося часткове утримання за рахунок коштів засновника. За словами виконуючої обов'язки директора Славутинки Олени Козлової, цьогоріч у 1 клас підуть 60 учнів. Усього ж у закладі навчатимуться 367 школярів. Це добре, що є діалог, є конструктивний діалог, є розуміння, нас почули, почули батьків, за що я окремо вдячна депутатам, що вони не сприйняли цей, знаєте, марш батьків. Не треба уніфікувати усіх, не означає, ніде не написано, що мають бути 3 спеціалізованих заклади під одну, знаєте, лінійку зроблені. Це може бути заклад 1-го, 2-го, 3-го і 1-го, 3-го також. Ми, головне, що ми маємо керуватися нормативними документами і законом України про освіту, зокрема, а він якраз і говорить про те, що початкова ланка має бути збережена, розширена. Поки у залі голосували депутати, під стінами будинку рад стояли батьки учнів цієї школи. Саме так вони відреагували на рішення сесії. Про перипетії довкола Кам'янець-Подільської спеціалізованої школи-інтернату, перейменованої на ліцей Славутинка, говоримо у темі дня із головою комісії з питань бюджету та фінансів обласної ради Іваном Гладуняком та депутатом обласної ради Михайлом Бойком. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Шановні глядачі, ми працюємо для вас наживо. Ви можете долучатись до розмови, або телефонуйте, або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Пане Михайле, сьогодні на сесії ви представляли групу тих 32 депутатів, які ініціювали скликання позачергової сесії. Що для вас було основним аргументом переглянути рішення? Ну, головним аргументом, що змушувало переглянути рішення, це була в першу чергу та проблема, яка з'являлася після рішення 14 червня. А проблема в тому, що фактично для 1-4 класів, відповідно для дітей і для батьків, постала проблема знайти інший навчальний заклад, тому що вносячи зміни у назву навчального закладу, так, ліквідувавши фактично в такий спосіб перший ступінь, виникала проблема, яку в правовому полі неможливо було вирішити. Чому? Тому що, по-перше, рішення засновника про ліквідацію чи зміну назви, яка за собою потягнула ліквідацію фактично 1 ступеня, так, ставило перед батьками вибір, куди піти. А перед тим, як приймати такі рішення, звісно, що діюче законодавство передбачає згоду батьків на це. Ну, звісно, що тут не могло бути мови про згоду через те, що рішення вже було прийнято.
Ну і ті діти, які розпочали навчання і навчалися, хто 2 роки, хто 3 роки, так, хто 4 роки, вони також ставилися в певні рамки, які не зовсім відповідали букві закону. Тому, щоб фактично усунути це недорозуміння і дати можливість вирішити проблему реформування закладу, от в світлі реформування в цілому галузі освіти, я був переконаний і зараз переконаний тому, що це рішення ми прийняли правильне сьогодні, аби його вирішити, але не різкими такими рухами, які тягнуть за собою в перспективі і судові позови як трудового колективу, тому що за цим наслідком матиме мало би бути звільнення масове частини трудового колективу. Відповідно, це позови можна було передбачити вже і батьків, які обов'язково би зверталися за захистом порушених прав на освіту, оскільки тут 53 стаття Конституції про доступність загальної освіти, структури якої входить початкова, ну, було очевидно. Тому... Зрозуміло. Пане Іване, комісія з питань бюджету та фінансів, яку ви очолюєте, ініціювала оті зміни до рішення сесії 14 червня, в результаті якої Слободинка залишилась без того першого ступеня, без початкової школи. І, як видно було із вашого виступу сьогодні на сесії, ви своєї думки не змінили. Безумовно, я не міг змінити точки зору, тому що сьогодні більшість взагалі відбувалася маніпуляція. Чому я, перше, мені було здивно, що Михайло Дмитрович, шановний керівник фракції «Батьківщини», доповідав, а не доповідав департамент, і доповідали ті, які безумовно знають. І не випадково департамент не хотів доповідати, він має можливості внести через голову обласної державної адміністрації і провести позачергову сесію. Це свідомо було зроблено, тому що керівник департаменту і сам департамент розуміє, як буде розвиватися. Вони одержуються зарплату, вони знають закони, які змінилися, тому що в нас змінився закон. І змінився підхід до питання. Питання перший рівень не буде. Це питання повинно за територіальними громадами. На третьому рівні тільки залишаються ці 3 в нас ліцеї, які будуть фінансуватися з обласного бюджету. Це буде зроблено на протязі 5 років. І ці дітки, я був один з перших противників набирати, ми почули в сюжеті, 60 дітей підуть в перший клас. В 6 клас вони почнуть шукати в Кам'янці-Подільської школи, де вони повинні піти. І за цей період часу внесеться зміни і доповнення. Ми в нашому житті живемо тільки сьогоднішнім числом. Ми не вникаємо в законодавство, ми говоримо про Конституцію, ми говоримо про якісь права і в той же самий час ганебно робимо помилки. Я ще раз кажу, коли сьогодні сказали, що не будуть звільнюватися люди з першого класу, будуть, тому що не заповнюючи в класи в Кам'янці-Подільському, в Віньківцях, в Нечішині, в Славуті, а видаючи тільки в один зусилля в одну школу, да, 210 дітей, які входять в перший рівень, вони сьогодні краще живуть. В середньому в 5 разів більше фінансується на году учнів в нашому ліцею, чим в середній школі міста Хмельницька, Нетішина, Старокостянтина, Шепетівки, не говорячи про сільські школи. У нас відбувається підміна понять. І сьогодні ви це бачили чітко і ясно. І для того, щоб сховати, для того, щоб зробити, там багато проблем в Славутинці, ми побачили велике шоу, де люди сказали, от ми, молодці, ми захистили цих 210 дітей за рахунок яких учнів, яких батьків. І я думаю, що в вересні, жовтні місяці, коли буде сказано, скільки скорочено шкіл, скільки не добрали, тому що в Кам'янці-Подільському, я мушу сказати, заповненість шкіл складає 60%. І тому популярні оці рішення, да, безумовно популярні, давайте ми молодці виділи. А ніхто не хоче сказати, що це унікальна Словутинка. Скандал на скандалі, скандалом поганяє. Там будується басейн в школі за 23 мільйони, а коли вже вияснилася перевірка аудиту, там відбувається те, що нічого там не побудовано. На 3,9 мільйона немає нічого. І тому сьогодні ми бачимо камуфляж. Ви розумієте, сьогодні в області, в місто Славута, немає взагалі басейн. Інші не мають басейнів взагалі цілі міста.
А тут унікально, ми витрачаємо колосальні кошти. Будуємо якусь, я би сказав, таке велике гламурне село собі, яке там будуть ходити, відкривати стрічки, а всі інші пострадали. Тому я вважаю, що сьогодні допущена керівництвом помилка. Я розумію, сьогодні приходить дуже багато випадкових людей в систему управління влади. В них є відчуття, що це можливо. А я хотів би сказати, що в нашій області 131 тисячі учнів. І якщо ми всіх забезпечимо 50 тисяч, якщо ми в кожну школу будемо робити басейни, а потім мати утримувати, то ми безумовно будемо впереді Англії, Франції, Німеччини разом взяти. Я, будучи в закордонному, коли ми їздили від делегації української, де нас водили в кращі школи Франції, Польщі, Німеччині, ні в одному я не бачив басейну. Тому що це не входить в форму. Не можна загнати 23 мільйони. Але в кого ми взяли? Подивіться наші обласні медичні заклади, де в якому стані. Ви зрозумієте, це роздавати чужі гроші. Більшість людей, які там йдуть, вони не заробляють, вони не платять податки. Вони тратять ці податки. Явно неефективно. Пане Іване, ви згадали про аудит, який проводився у Славутинці. Ми спілкувалися, навіть ми запрошували виконуючого обов'язки Славутинки до нас у студію, але вона відмовила, пояснивши це і фізичною, і моральною втомою. Але у розмові з нами вона запевнила, що усі претензії ревізії усунуто. Я нагадаю, що Іван Васильович озвучував результати ревізії на сесії, на засіданні сьогоднішньому. Давайте послухаємо пані Козлову. Але коли, я хочу сказати, видирають, вибачте, слова з контексту або з акту беруть тільки те, що треба сказати, воно і звучить для людей, які не розуміють, про що йдеться, або не розуміють, які були наслідки. Вони тільки чують, от порушення і суми великі. Так, будівельні матеріали вартують дуже багато, і вони були на збереженні, певні з них були на збереженні від 16-го року. Тому що вони ще просто, поки це обладнання, до прикладу, не вмонтовано, тому що ще не завершено монтаж, до прикладу, двох басейнів. Це тільки 1 800 000 – це обладнання для цих басейнів. І на момент, коли вони прийшли там 3 чи якогось січня, вони фізично їх не бачили. І забагали, щоб ми їх привезли. Ми все привезли. Ви розумієте, що відповіли виконуючі обов'язки, яка, хочу підкреслити, 2 роки чомусь керівництво не призначає її на керівну посаду, хоча зобов'язано призначити як тимчасово виконуючий обов'язки. Ви представляєте собі, скільки є в області проблем? Ми сьогодні, в 2016 році, закупили обладнання, а в 2018 воно ще знаходиться на зберіганні. Ви почули тільки що відповідь. Це означає, що ці кошти мертві, вони лежать, вони могли приносити користь людям. Це не було будівництво, це було освоєння викиду. І навіть не було на 1 січня 2018 року те, що купилося в 2016 році. Ви відчуваєте рівень зловживань, рівень витрачання бюджетних коштів? Відповідь абсолютно правильна. Їх нема, десь на зберігання. А хіба ми виділяли з бюджету, коли подивиться ліки? Я уточню, тому що вона казала, що все, що там лежало, вже привезли на територію школи. Ви розумієте, привезли і функціонували. Для чого закупляти, коли ще нічого не побудовано? Ви ж, якщо починаєте робити фундамент, ви купляєте холодильник, а потім на збереження. Телевізор на збереження, мебель на збереження. Що буде з того, що зберігається 2 роки, яке не експлуатується? Насоси. Купліть насоси, я теплоенергетик, і зберігайте їх 2 роки, не експлуатуючи. От вона сама говорить, що це відбулося. Відбулося абсолютно неефективне використання коштів, і безумовно навіть його не було. Зараз вони його показали і знов на збереження, бо не змонтовано. І в 16-му році будуємо, 17-й будуємо, 18-й будуємо, і ще вони планують в 19-му. Всього-навсього 4 роки будувати 23 мільйона. 23 мільйона можна освоїти буквально, я б хотів сказати, за 1 рік. Чому, скажіть, друге питання, не робить ні одна Хмельницька або Кам'янець-Подільське підприємство, а Чернівецьке підприємство робить, і податки там залишаться, і технічний нагляд також робить Чернівці. В чому була необхідність? І ще одне хочу сказати, у нас є підприємства обласні, які ведуть, да, є державний єдиний замовник державної обласної державної адміністрації, і обласне управління, яке сільське, і, верніше, обласне архітектурне планування. А чому її зробили замовником? Її питання вчити, її питання організувати навчальний процес. Її закидують освоїти 23 мільйони, в якому вона не розбирається. Зробив? Ви кажете, що її зробили замовником? Безумовно, ті, хто формував бюджет, безумовно, ті, хто заламав бюджет. І сьогодні також звучало. Бюджетна комісія. Бюджетна комісія приймає те, що є головний розпорядник коштів, це є департамент
освіти. Він формує бюджетні запити, направляється колегія, колегія обласної державної адміністрації затверджує, і пізніше, після того, тільки поступає на затвердження в обласну раду. І коли нам в ультимативному формі поставили, що якщо ви це не приймаєте, взагалі не будуть виплатитися зарплати, пенсії, зарплати, ліки і так далі. І вже в комплексі ми голосували за це, щоб виділити, тому що є політичні речі, і воно компроміс. Отак, як ви сьогодні бачили компроміс. 61 чоловік голосували, і з них ви бачили, що не було керівника постійної комісії по освіті. Не чути було точки зору людини постійної комісії по освіті. Ті люди, які були вчора на засіданні цієї постійної комісії, м'яко говоря, не захотіли доповідати. Пане Іване, але ніхто не проголосував проти, і ви в тому числі проти не проголосували. Ви розумієте, в нас сьогодні, от приїде барин, барин нас повсюди. Якщо сьогодні, я би міг сказати політичні питання, від яких політичних силах є тим, що виконуючи обов'язки? Чому не хочеться виносити, як то кажуть, бруд або сміття на вулицю? Я говорю чесно, ви знаєте, навколо великий, звинувачення в тому числі мене в всяких речах, тому я піднімаю ці питання. Бо я був проти басейну, я хотів, щоб кошти сьогодні розподілялися рівномірно. Чому сьогодні вони не говорять, що тільки в нас в Кам'янці-Подільського першого рівня, а в Хмельницькому чомусь немає? Ми зробили другого, третього, було тільки третього. А слава Богу, аналогічна ситуація. У нас ці три ліцеї виключення зробили для міста Кам'янця-Подільського. А розумієте, в нас випад, що є люди, які можуть мертвому з вуха випити, отак добившись через все. Але я хочу сказати, ті, хто проголосували, коли приїдуть до себе в Славуту, я спитав депутатів, ви поясніть, чому у вас нема зовсім басейну, ви не будуєте, а ви за те, щоб будували басейн у нашому вузі, у нашому закладі. І на останнє, щоб я сказав, що це стосувалося, повірте мені, ці кошти, які вони в обласний бюджет не мають своїх коштів, він не заробляє. Це платників податків, жителів нашої області. І вони сьогодні абсолютно неефективно використані. І я мав претензію, яку я не зосередив відповідь, проти категоричної не другої, третє, а не набирати дітей вперше, тому що перший клас. Я хочу порушення положення по прийняття. Вона не випадково не прийшла, тому що вона розуміла, що буде задано, що вона не мала права набирати. І на якій підставі департамент, взявши і надав їй дозвіл набирати дітей в перший клас, коли він знає, що всі нормативні документи говорять про протилежному стані. А, до речі, директор департаменту освіти і науки Олег Фасоля сьогодні на засіданні зауважив, що у законодавстві немає заборони для існування початкової школи у закладі обласного підпорядкування. Прошу пряму мову. На сьогодні немає жодної нормативної заборони стосовно існування у закладі обласного підпорядкування школи першого ступеня. Разом з тим, хотів би сказати, що відповідно до нормативних документів освітянських, учні, які розпочали навчання за тією чи іншою освітньою чи то навчальною програмою, мають право завершити і навчання за власне цією навчальною програмою. Можуть завершувати за іншою навчальною програмою лише за згодою батьків, але з педагогічної точки зору це виглядає неправильно і нелогічно. Коментую. По формі правильно, на даний момент не. Ну він говорить, що держава законом дала 5 років для того, що нема. А в кінці, на завершення через 5 років положення, не повинно бути ні першого, ні другого цього. Формально сказано правду. Він представлений людьми і органами центральної влади для того, щоб проводити політику реформування. Да, сьогодні нема заборони, бо дано 5 років на цей період часу зробити. Ну набирати дітей в перший клас, коли знаючи, що в нас не буде навіть і другого рівня. Це просто, розумієте, от маніпуляція, на даний момент ні. Ну він не продовжує речення, що держава законом визначила, і тільки ми будемо фінансувати через 5 років 10 і 11 клас. Пане Михайле, прошу вас, долучайтеся. Що я хотів сказати? Я насамперед би звернув увагу на те, щоб ми сьогодні, якщо говоримо про те, як повернули і чому виникла проблема повернути назву, так? То ми, мабуть, повинні розділити те, що було сьогодні, і чим воно викликалося, і ті проблеми, які насправді існують з навчальним закладом, в тому числі і по зловживаннях, про які Іван Васильович говорить, і про інше. Так? Але, як на мене, це різні проблеми, які не потрібно все от розглядати в одному контексті. Тому що, якщо там проблеми, і якщо розглядати через проблеми те, що ми от в такий спосіб наводимо там порядок, це зовсім не так. Тому що, подивіться, якщо ми сьогодні поставили
проблему перед батьками і перед дітьми, що з 1 вересня ви маєте, ну не будемо не 210, так, нехай віднімемо тих 60 учнів, які в перший клас взяли, всі інші, так, 150 учнів, ви маєте, батьки і учні, знайти нові навчальні заклади, хто з 2-го, хто з 3-го, хто з 4-го класу, так? Чи це справедливо? Та ні, несправедливо, тому що ми знаємо, що існує на сьогоднішній день якась певна юридична процедура, яка передбачає реорганізацію, так? Попередити когось треба, отримати дозвола чи згоду батьків на переведення, відносно працівників це дати попередження про наступне вивільнення. Тобто це ціла процедура. І якщо ставити питання про реорганізацію цього закладу для того, щоб не було там першого ступеня, оскільки це передбачено реформою протягом 5 років, так, то достатньо, я думаю, часу для того, щоб це зробити саме через реорганізацію закладу, і поступово, який буде передбачати один рік виведення одного першого класу, там другого, третього і так далі. І за 5 років ми вийдемо на те, до чого ми боремося. Але я переконаний і повторюю, але рубати з плеча так, що сьогодні своїм рішенням зробити проблему для такої кількості дітей і батьків, ну, я, щоб ви не говорили, я з цим не погоджуся, реформування повинно здійснюватися поетапно, так? І яким шляхом воно повинно здійснювати? Шляхом реорганізації закладів, а це ціла кіпа роботи. Ми, я переконаний, що зробили помилку через те, що буде там, не буде перший ступінь, так, перші, четверті класи. Це, мабуть, що виходити потрібно із того, яка демографічна ситуація, як сьогодні згадувалося вже на сесії, так? Бо чомусь ми у Хмельницьку сьогодні стоїмо перед проблемою добудови нових шкіл, тому що бум народжуваності, так? Дітей збільшується кількість, мікрорайони розростаються, аналогічно і в інших містах, в тому числі і в Кам'янці-Подільському, так? Тому, мабуть, що проблеми ці, про які ми сьогодні говоримо, і в тому числі Іван Васильович називає, в тому, що в нас немає, на жаль, до сьогоднішнього дня, є діюча стратегія регіонального розвитку Хмельницької області 2011-2020 року, так? Але вона лежить мертва, вона припадає. Дозволю собі вас перебити, тому що про стратегію то інше. Стратегію реформування освіти я хотів підвести. Чи ми бачимо, що в нас буде через 3 роки, скільки і яких навчальних закладів залишиться? Сьогодні департамент освіти сказали, що ще не розробили стратегію освіти. Правильно, не розробили. То сьогодні ми зіткнули. Дозвольте, будь ласка, тому що вже мало часу, а я хотіла б з'ясувати, думаю, і глядачам буде цікаво про це почути. Директор департаменту освіти на сесії зауважив, і в сюжеті ми про це почули, що запропонував часткове фінансування початкових класів з обласного бюджету, бо ж повне неможливо фінансувати, так? Ну, про яку частку йдеться? Часткове фінансується відповідно. І решта звідки буде фінансуватися? Відповідно до діючої постанови Кабінету міністрів, так, там перший ступінь фінансується на рівні 20%, так, батьківська плата знімається. От. Тому часткове фінансування, воно залишається для тих навчальних закладів, які мають першу ступінь. Рішенням, наприклад, 14 червня, коли усі три навчальні заклади отримували 2-3 ступінь, так, вони мали можливість на повне утримання перейти. А перша ступінь – це часткове утримання із 20% доплати батьківської плати. В принципі, я хотів, згадуючи про стратегію, сказати про те, що дійсно ми сьогодні закриваємо навчальні заклади, так, ліквідовуємо школи. Якщо це стоїть, я вже неодноразово піднімав питання про те, що ми вкладаємо бездумно кошти, ремонтуємо криші, ставимо вікна, утеплення і так далі, робимо, а потім через рік-два ставимо питання про закриття того чи іншого навчального закладу. Так? І ніхто не несе відповідальності за те, що ці кошти просто потрачені, бюджетні, знову ж таки, ті самі кошти платників податків. Так? І про те ніхто не несе відповідальності, тому що немає в нас от сьогодні, да, сьогодні з'ясувалося на сесії, що в тому числі департамент освіти, іде реформа освітянська, а ми не знаємо, куди ми йдемо ще, тому що немає стратегії, так? Немає. Ми неодноразово на комісіях піднімали питання, скільки залишиться навчальних закладів, наприклад, такого типу, як Славутинка. Хто сьогодні визріває проблема з Березівським інтернатом, так? Почули ми інше. Скільки залишиться шкіл, яких шкіл, скільки залишиться ліцеїв, скільки залишиться інших навчальних закладів? Ми цього не бачимо. Як можна реформувати, як можна взагалі управляти, коли ми не бачимо, що у нас чекає завтра. І залишається 1,5 хвилинки до завершення. Дозвольте
з'ясувати на завершення отаку от річ. Це питання до вас обох, як до депутатів обласної ради. От вперше, що депутати настільки кардинально змінили своє рішення. 14 червня було 52 голоси за рішення, щоб початкову школу Слободинці закрити. Сьогодні 61 голос, щоб її таки залишити. В обох випадках це переважна більшість складу ради. От про що це свідчить? Це свідчить про те, що коли дійсно є проблема, над якою, в яку вникнуть, прошу, так, по 20 секунд, бо вже завершили. В яку вникнуть, проймуться нею і почитають щось, не на сліпу голосують, так, то можна тоді показувати результат своєї роботи. Інша кардинально протилежна позиція, коли ти бездумно голосуєш, що дуже часто на сесії трапляється, так, голосував, за що? Ну, бо так, як нажимав кнопочку зелену, так. Ну, то це так голосували на минулій сесії, чи не ці? Я хочу сказати відверто, це те, що ми повинні, депутатам повинні підготовитися набагато якісніший документ. Депутати, по великому рахунку, не вникають в ці проблеми. І тому сьогодні низька кваліфікація виконавцевої служби, департаменту, і тоді, які підготовлені, не зуміли переконати, і сьогодні не зрозуміли, тому що ви декілька разів сказали про ліквідацію все. В нашому рішенні не було про ніякої ліквідації першого ступеня, було в назві. А бюджет на цей рік фінансувався, і на слідуючий рік можна було питання фінансування. Питання стояло, чи ми йдемо на реформи, чи ні. І сьогодні, коли ви сказали, що сьогодні 10 разів звучали неправильні речі. Сесія не відміняла ніякого рішення. Внесено тільки зміни, маленьку зміну в назву. Там було другий, третій рівень, а для виключення зробили ДК Місподільського перший, другий, третій. Для міста Славути, верніше, ліцей, який знаходиться в Славуті, другий, третій, Хмельницький, другий, третій. Але я ще раз кажу, питання в тому, що ніяких проблем немає. Це питання, я хотів би сказати, тільки початок великого шляху і наведення порядку витрачання коштів в обласному бюджеті. Дякую вам. Ми вже перевичерпали наш час. Дякую вам, що завітали. Шановні глядачі, я дякую вам за увагу. Зустрінемось уже з понеділка.